Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. Як відомо, в Україні на повну ходу триває процес децентралізації. Все більше населених пунктів об'єднуються в ОТГ. Так зручніше і вигідніше відбудовувати населені пункти та вдосконалювати інфраструктуру. Проте дуже важливо, аби самі жителі громади вирішували з ким та яким саме чином об'єднуватися. Ознайомитися з процесами, які відбуваються в одній з найуспішніших об'єднаних територіальних громад Одеської області, в Визирській ОТГ вирішили представники місії ОБСЄ. І ось що з цього вийшло. З самого початку зустрічі у конференц-залі Визирської сільської ради зібралися працівники місії ОБСЄ в Україні. Мета зустрічі – ознайомитися, наскільки органічно відбуваються зміни у даній громаді, яких успіхів досягли її жителі у поступовій відбудові задля комфортного життя. Серед присутніх за круглим столом – голова Визирської сільради Валерій Стоїлаки, його перший заступник Олександр Токменінов та працівники сільської ради. Іноземним гостям розповіли про розвиток підприємств на території ОТГ за останній час, про ті кроки, котрі були зроблені з моменту створення громади. Докладніше про спілкування з місією коментує Визирський сільський голова Валерій Стоїлаки. Як голова Визирської ОТГ розказав, що у нас вже було, яке ОТГ образувалося із трьох сільських совєтів, і що до нас ще мають приєднатися чотири сільських ради. На зустрічі з представниками місії ОБСЄ у Визирці також був присутній сичавський сільський голова Валентина Папоніна, адже її населені пункти у найближчому майбутньому приєднаються до Визирської ОТГ. Такої думки дотримується переважна більшість громадян, що мешкають на території сичавської громади. Це ще раз підтверджує той факт, що всі адміністративні процеси, пов'язані з об'єднанням, мають добровільний характер. В цьому цілком переконалися працівники місії ОБСЄ. Подробицями візиту поділився Олександр Токменінов. Це вже їх не перший візит. Вони моніторять ситуацію, яка складається з приводу добровільності об'єднання громад. Вони у нас буквально з 2015 року вони нам 3-4 рази на рік до нас приїжджають. За словами першого заступника сільського голови Олександра Токменінова, представників місії ОБСЄ здивувала ситуація, яка склалася за останній час стосовно претендування з боку міста Южного на землі портопромислової зони, які належать Визирській ОТГ. Адже межі Визирської сільської ради вже визначено земельним кадастром, так само, як і, до речі, землі Сичавської сільради. Навряд чи такі бажання виникають на рівному місці. Вже найближчим часом може бути прийнятий закон про засади адміністративно-територіального устрою України, який створить суперечність у земельних питаннях, тоді доведеться доводити свою правоту у суді, на що Визирська сільська рада теж готова. Підбити підсумки за рік – це привід не тільки відзвітувати, а й знову отримати нові завдання від жителів громади. Територія Лиманського районного центру ще 4 роки тому не мала повноцінних доріг, тротуарів, освітлення, благоустрою, парків та скверів. Нині тут створено оазис затишку, де завжди живе креатив та нестандартний підхід розв'язання будь-яких завдань сьогодення. Наш наступний сюжет – про річний звіт Доброславського селищного голови Людмили Прокопечко. Саме 2019 рік був визначальним для Доброслава по багатьох напрямкам. У звіті голова селищної ради Людмила Прокопечка так і визначила – дороги, водозабезпечення, доброустрій та створення нових зон відпочинку, землеустрій та управління комунальним майном, екологія та безпечний простір, реалізація програми у сфері освіти та культури. Зробити багато з розвитку інфраструктури райцентру та прилеглих територій, а також оновити інженерні мережі, стало можливим насамперед завдяки можливостям бюджету. Його було перевиконано, а ще залучено додаткові кошти. Власні надходження зросли на 7 мільйонів, коментує голова селищної ради. Я хочу сказати, що 2019 рік він був позитивним в плані бюджету. І при плані, вже уточненому плані, 24 мільйони 895 тисяч, ми отримали фактично 25 мільйонів 582 тисячі. З бюджетів вищого рівня 13 мільйонів гривень. Це завдяки нашій роботі з депутатськими корпусами районної, обласної ради і з Верховної ради.
Соціальний захист – це окрема та дуже важлива сторінка життя районного центру. Робота з соціально вразливими категоріями людей, такими як ветерани та пенсіонери – це данина ввічливості та вдячності за трудовий життєвий шлях, говорить Микола Гавриленко. Також голова організації ветеранів Лиманського району зазначив, що вже прийнято рішення про щомісячну стипендію фронтовикам. На обліку нашої організації майже 15 тисяч ветеранів, пенсіонерів. На жаль, залишилося тільки 11 фронтовиків, які приймали участь у визволенні нашої батьківщини. Ми поздоровляємо всіх, кому 90 і більше, за трьома підписами голови районної адміністрації, голови районної ради, голови районної ради ветеранів, і виділяємо із бюджету кожному по 500 гривень. Дуже гострі питання лунали до селищного голови від громадських активістів. Саме вони збентежені екологією місцевості. Пропозиція встановити ще більше камер відеоспостереження для фіксації порушників, які залишають сміття біля доріг та у посадках, не знайшло підтримки у Людмили Прокопечко. Культура людини починається з неї самої, впевнена очільниця Доброслава. Ну, але ж не можна натикати відеокамеру біля кожного дерева, біля кожного куща, біля кожного стовпа. Ми ходимо кожного дня по під хати, ну це ж просто вже, ви ж знаєте, вже ну ні в які ворота. Всі хочуть жити як в Європі, всі хочуть жити в чистому просторі, але ніхто не дбає про те, щоб цей чистий простір хоча б навколо себе забезпечити. Необхідність збереження соціальної інфраструктури у ході реформи децентралізації – це ще одне запитання з залу. Воно пролунало як завдання від пенсіонера Анатолія Ледененко. Утворюється зовсім інша структура, і тому потрібно їх зберегти. Ну, такі як музикальна школа, скажімо, районний бюджет, далі спортивний комплекс, як я говорю, районна лікарня і ряд інших. Є таких організацій, які фінансуються з районного бюджету. Район вже розформірується, а їх треба зберегти, адже це для життя району. Завершується реформа децентралізації та зростає Доброславська громада. Про свої завдання на наступний рік з цього питання Людмила Прокопечка має таку думку. Звичайно, до нас доєднується ціла низка сіл, і це не тільки центральні садиби тих сільських рад, а та ще і ряд маленьких сіл, малесеньких сіл з дуже такою слабкою інфраструктурою. І тому я розумію, що найперші проблеми це будуть стосуватися саме якраз питання інфраструктури. Я думаю, що по цих населених пунктах найпершу чергу ми будемо саме забезпечувати інфраструктуру. Залучення усіх можливостей для розвитку територій, прилеглих до райцентру, а також продовження перетворення Доброслава – це напрям як завдання на 2020 рік вже в роботі. По 4 дуже масштабних проєктах навіть зроблено заявки на гранти. Та якщо хоч один з них буде підтримано, це зможе кардинальним чином вплинути на інфраструктуру та культурне життя Доброслава вже у найближчому майбутньому. Зшити окремо взяту сільську раду передбачає план соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ. Тому ремонт сільських доріг у 2020 році передбачено в усіх населених пунктах об'єднаної громади. У селі Визирка в першій декаді лютого можна було побачити велике скупчення техніки в провулку Дачний. Погода цієї зими видалася тепла, суха, що дозволяє проводити роботи по ремонту та будівництву дорожнього покриття раніше звичайних термінів, розповідає Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Цей провулок для нас дуже важливий, тому що будується амбулаторія. Цим проєктом капітального ремонту передбачено розширення проїжджої частини вулиці з 4 до 6 метрів, а також пішохідний тротуар близько 140 метрів і стоянка для автотранспорту. Нагадаємо, що амбулаторія в Ізирці будується на кошти державного бюджету при 10% фінансуванні з бюджету Визирської сільради. При зведенні медичного закладу передбачено благоустрій прилеглої території. Проте капітальний ремонт дороги в провулку Дачний в цей проєкт не закладено, говорить Олександр Павлович. Це окремі кошти з нашого бюджету, вони не пов'язані з будівництвом амбулаторії. Ми також раніше планували цю роботу зробити, тому що ми на майбутньому передбачаємо створити паркову зону. І ця стоянка буде використовуватись не тільки для амбулаторії, але й для відвідувачів майбутньої паркової зони.
По завершенню робіт в провулку Дачний дорожні ремонтники перейдуть на вулицю Новозаградіївську, проїжджа частина якої у 2019 році була розширена і тепер готова для нанесення фінішного шару асфальту. Потребує вже вимога зробити нормальне асфальтове покриття. Ми передбачили 4 мільйони гривень на цю вулицю, але це маловато. Зараз розробляється проектна кошторисна документація. Я думаю, що ми знайдемо кошти, щоб одразу зробити всю вулицю спочатку до кінця. Найближчим часом буде продовжено будівництво в'їзної дороги на село Любопіль. Майже третина шляху за допомогою Визирської сільради було у 2018 році капітально відремонтовано, підкреслює Олександр Рембич, виконуючи обов'язки старости Любопільського старостинського округу. У нас найбільше цікаве – це дорога. Один із самих, якщо взяти в нас комунхоз, який займається питною водою, водопроводи в нас у хорошому стані. Якісь є моменти, ті, що ми можемо ще почекати, то дорога, якби це основне. І на сьогоднішній день наше розуміння в тому, що виділено 7 мільйонів, наш обласний депутат Олег Джумберович веде роботу про виділення з обласного бюджету. Ми думаємо, що додається до цієї цифри. Ну і думаємо, що вітроенергетика, яка теж якби не останеться в стороні. І дай Бог, щоб в слідуючому році там кілометра 2 із 5 проложити, ми були б дуже вдячні. 2020 рік в Україні оголошено роком ремонту доріг державного та місцевого значення. Так, наш президент Володимир Зеленський має намір зшити Україну новими дорогами. Зшити окремо взяту сільську громаду передбачає план соціально-економічного розвитку Визирської ОТГ. Тому ремонт сільських доріг у 2020 році передбачено в усіх населених пунктах об'єднаної громади. У Коблівській школі старшокласників навчали бюджетній грамотності. Так, до навчального закладу завітав представник Центру соціально-економічних досліджень, котрий і розповів учням, з чого складається головний кошторис населеного пункту та куди саме ці гроші можна витрачати. У Коблівській школі вже не новинка зустрічати гостей, котрі навчають молодь різноманітним корисним речам. Наприклад, до навчального закладу нещодавно завітав представник Центру соціально-економічних досліджень, який розповідав старшокласникам про те, як наповнюється їхній бюджет громади. Ініціатором такої зустрічі виступив відділ економічного розвитку Коблівської сільської ради. Підтримали її й відділі освіти, ділиться Оксана Олефіренко. Діти в нас дуже сучасні, і я думаю, що кожна дитина повинна знати, як правильно заробляти кошти і як правильно їх витрачати. Вони хочуть цього найкращого, вони повинні розуміти, як ми ці кошти заробляємо і на що ми в першу чергу повинні їх витрачати. Дмитро Боярчук, виконавчий директор Центру соціально-економічних досліджень, розповів старшокласникам, що знати ази формування бюджету свого населеного пункту не просто необхідність. Це ще й можливість особисто впливати на розподіл коштів завдяки бюджетному симулятору. Проєкт називається «Ціна держави», і в рамках цього проєкту ми розповідаємо людям про те, що вони платять податки, і закликаємо їх контролювати і брати участь в ефективному розподілі. Бюджетний симулятор, котрий створено спеціально для громад, має прив'язку не лише до кошторису, а й до місцевості, соціальних об'єктів та інше. Він допомагає зрозуміти функціонал. Та найголовніше – це можливість підказати владі про проблеми, котрі дійсно можна вирішити в першу чергу, продовжує Дмитро Боярчук. Цей симулятор буде встановлюватись для Коблівської ОТГ, вони зробили заявку, і ми, власне, для них це робимо, виконуємо, і я сюди приїхав для того, щоб розповісти учням, чим це їм може бути корисно. Знати про фінанси більше, ніж плюс та мінус, у Коблівській школі допомагають уроки фінансової грамотності. Проводять їх регулярно, розповіла Людмила Кравцова, директор навчального закладу. Наші діти, виходячи з школи, повинні розуміти, що в цьому світі, де діють гроші, де діють купюри, і маємо можливість попрацювати із фінансистами Миколаєва і ще раз дітям показати необхідність знання сьогодні саме фінансової грамотності. Старшокласникам урок сподобався і не випадково, бо ж одним зі складових занять був мільйон гривень. Цілий мішок грошей не давав їм спокою. Після пізнавальної лекції вихованці Коблівської школи сфотографувалися з ним на пам'ять.
На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру і здоров'я. Нехай кожен день дарує душевну гармонію та добробут, щастя і любов. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.